Для мене означає любити Україну, це як любити рідну матір своїх батьків. Хоч ми живемо за кордоном, але ми повинні піклуватися за Україну як за батьків. Зараз наша Україна в біді, то ми повинні допомагати, піклуватись, доносити правдиву інформацію про те, що трапилось дійсно в Україні, про агресію, про окупацію, про проблеми біженців, переселенців і все, що робиться в Україні. Це, я думаю, всі українці, які проживають за кордоном, повинні зараз робити цю справу для своєї України.